Поняття «соціально відповідальний бізнес» для мережі гіпермаркетів «Епіцентр» – це не просто гасло, а принцип роботи. Ще задовго до офіційного введення карантинних обмежень тут посилили протиепідеміологічні заходи. Зараз у гіпермаркетах діє особливий режим роботи, який сприяє безпеці персоналу та відвідувачів. Для цього впровадили цілий комплекс спеціальних заходів. Усіх покупців ми запрошуємо виміряти безконтактним термометром температуру та обробити руки антисептиками. Також антисептики в доступних місцях розташовані у торговій залі. Наразі працюють відділи, у яких споживачі можуть придбати товари особистого захисту, гігієнічні засоби, продукти першої необхідності, такі як борошно, масло, олія. До питань протиепідеміологічної безпеки тут ставляться дуже суворо. Персонал слідкує за дотриманням дистанції у черзі, вночі проводиться кварцування приміщень. Для всіх без виключення діє тотальний масочний режим. Їх, до речі, можна придбати на будь-якій касі. Кожні 10 хвилин у гіпермаркеті лунає попереджувальна об'ява. Метою дотримання карантину обов'язково зберігати безпечну дистанцію. Розрахунку на касах зупинятися в жовтій лінії. Шановні покупці, увага! З метою вашої безпеки обов'язково користуйтесь захисними масками. Міцного вам здоров'я та гарних покупок! Гіпермаркет неухильно дотримується вимог одразу декількох документів. Це постанова Кабінету міністрів України номер 211 від 11 березня 2020 року зі змінами та доповненнями розпорядження облдержадміністрації, протокол позачергового засідання комісії щодо питань техногенно-епідеміологічної безпеки Таїровської селищної ради від 23 березня 2020 року. Працюють відділи продажу дозволеної продукції, заклади орендарів, діяльність яких тимчасово обмежена, зачинені. Крім того, площа гіпермаркету, його планування та умови роботи повністю відповідають діючим противірусним обмеженням. Ще ж до появи на полицях гіпермаркету харчових продуктів, то у мережі заявляють, що це не спроба обійти заборону, а розвиток паралельного напрямку роботи групи «Епіцентр-К». У нашій мережі представлено борошно власного виробництва, представлені макароні вироби власного виробництва, запущено виробництво круп'яних виробів також та готуються поля під засів круп'яних культур. Група компанії «Епіцентр» створила оперативний штаб по боротьбі із коронавірусом, на потреби якого вже перераховано 150 мільйонів гривень. За ці кошти закуплене медичне обладнання та засоби захисту для лікарів. Зокрема, 150 апаратів штучної вентиляції легенів. Крім того, щомісячно компанія виділятиме відсоток від оберту – 40-50 мільйонів гривень на потреби країни у боротьбі із пандемією.